Залишився без коліс, бо замість повітря наповнив їх сигаретами. 22-річний буковинець до останнього сподівався на те, що при перетині кордону його задуму ніхто не викриє. Під час огляду цього транспортного засобу от виникли сумніви у інспекторів. І загального потоку автомобіль було виведено у бокс поглибленого огляду, де вже в ході поглибленого огляду працівниками пункту пропуску були виявлені ці цигарки. Всього 170 пачок сигарет різних марок. Така кількість не варта того, аби втратити автомобіль, розповідають прикордонники. І додають, подібними схованками їх вже не здивуєш. Під час роботи ще й не такі місця виявляли. Паливний бак, колеса, інші конструктивні особливості транспортного засобу, як і сидіння водія, як панелі транспортного засобу. Подвійне дно, подвійний дах. Протягом останнього місяця це вже четвертий випадок, коли через кордон на Буковині намагаються незаконно провести тютюнові вироби. Підсумували у Чернівецькому прикордонному загоні. Олександр Хмель, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.